Вітаю вас. Сьогодні четвер, 30 травня. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Через падіння вертольота загинуло четверо військових. Сергій Бубка відкрив галерею спортивної слави та благодійна допомога. Про це та інше далі більш детально. Вбивство 5-річної дівчинки Дарини Макарчук перебуває у стадії розслідування. Обох батьків, яких звинувачують у скоєнні злочину, взяли під варту. Прокуратура області порушила одразу кілька кримінальних справ і пояснила, чому раніше не могли втрутитись у справу неповнолітньої Дарини Макарчук. Нагадаємо, дівчинка з Обруцького району у 2015 році була відібрана у біологічних батьків у 1,5-річному віці і потрапила до лікарні через недбале ставлення. Далі дитину виховувала родина опікунів у місті Житомир до минулого року, допоки суд не повернув дитину біологічним батькам за ініціативи громадських активістів. Нині розслідують не лише факт вбивства, але і службову недбалість відповідних служб. Коростенської місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості працівників служби у справах дітей та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Овруцької райдержадміністрації, а також Словичанської об'єднаної територіальної громади, як органу опіки при здійсненні контролю за виконанням батьківських обов'язків батьками малолітньої Марчук, внаслідок чого настали тяжкі наслідки, а саме смерть дитини. Для проведення досудового розслідування кримінальне провадження направлено до Овруцького відділу поліції, Коростенського відділення поліції, Головного управління національної поліції в області. Наразі вилучено особову справу малолітньої Макарчук, проводяться інші слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення усіх осіб, причетних до вчиненого злочину. Крім того, в межах кримінального провадження перевіряється законність нарахування та виплати пенсій на утримання дитини-інваліда та інших соціальних виплат та законність отримання цих коштів її батькам, так як дані кошти вони отримували до цього місяця. У Житомирі відбувся семінар Національного олімпійського комітету. Приїздили його представники з різних областей України і спортсмени. Обговорили напрацювання, плани і проблеми у своїй роботі. За доброю традицією розпочинаємо засідання з нашого семінару з виконання нового гімну Національного олімпійського комітету України. Прошу всіх встати. Україна, благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги. Україна, нас благослови. Що я хотів відмітити? Ви знаєте, що в цьому році, 23 червня, Міжнародний олімпійський комітет святкує 125-річчя заснування Міжнародного олімпійського комітету сучасності. І багато заходів в цьому році ми присвячуємо цій такій видатній події. І ви пам'ятаєте, що 18 травня ми почали старт з проведення в Києві Олімпійського дня. Він пройшов на дуже такому високому рівні. Ви бачите, що в багатьох містах це і марафони, і півмарафони, це там і 10 кілометрів, і 5, і 3, і 2. І проводять в цілому це в більшості своєї не федерації легкої атлетики, не відділення Національного олімпійського комітету, а можна відверто сьогодні, я вважаю, не помилюсь, комерційні структури. Так вони на цьому ще й заробляють гроші. Шановні, ми також повинні повертатися, це наша робота. Я вважаю, для відділень це можливо і потрібно робити. Ви знаходитесь на місцях, ви розумієте, ви бачите, ви знаєте, що краще робити, і таким чином доносити інформацію на таких нарадах, як сьогодні. Треба зустрічатись, допомагати, тому що не в кожному регіоні такі стосунки з владою, як сьогодні ми бачимо на Жартомирщині. Це такий позитивний крок. Пам'ятаю ті ваші прижки і дивлюся, задав питання, кажу, рекорди ще не побиті. Ні, 94-й рік, друзі, де 94-й рік? І той прижок, і той розбіг,
і це 35 років, міняються технології. І я думаю, вже ті шести, мабуть, такі сьогодні, що, здається, викидали б самі вже, чи підкидали б туди. Але, на щастя, от рекорд тримається по цей день. І ну, це яскравий приклад того, як треба любити спорт, як треба відноситися до спорту. Ми всі говоримо про те, що без належних інвестицій, без вкладень фінансових, на жаль, гарних результатів як у спорті олімпійському, у спорті високих досягнень, так і в масовому спорті на сьогодні досягнути неможливо. На прикладі Житомирської області я хочу відповідально сказати, що лише реформа децентралізації, яка дала можливості залучати державні субвенції на розвиток інфраструктури, на розвиток громад, бюджети об'єднаних територіальних громад збільшились більш ніж у 5 разів. У Житомирі та області завершився збір коштів у рамках 14-ї благодійної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Цьогорічна акція була спрямована на збір грошей для дітей із вадами серця. Благодійний фонд «Серце до серця» працює в Україні з 2006 року. Щорічно в Житомирі та області волонтери збирають десятки тисяч гривень на закупівлю обладнання у лікарні. Цьогорічний збір коштів був спрямований на допомогу дітям з вадами серця. Цьогорічне гасло акції було саме «Дитяче серденько живе». Адже приблизно до 10 тисяч діток народжується щороку в Україні з вадами серця, і вони потребують необхідного медичного хірургічного втручання. Гроші збирали у школах, вишах та на підприємствах Житомира та області. Найбільш активною була Житомирська міська гуманітарна гімназія номер 23. Вони зібрали суму більше 8,5 тисяч гривень. Діти не просто по 2-3 гривні клали, вони клали дуже багато. Я не хочу виокремити, що так потрібно, що це головне, але мені як вчителю приємно усвідомлювати той факт, що ми виховуємо свідомих дітей. Варто подякувати саме простим волонтерам, тим дівчаткам, які ходили по школі, робили оголошення, які намагалися достукатися до кожного сердечка, пояснити кожній дитині, наскільки важливо допомогти. Серед волонтерів є особи з інвалідністю. Житомиряни, котрі відвідують інклюзивну читальну залу у бібліотеці імені Ольжича, доєднались до Всеукраїнського благодійного руху. Ми не зібрали там кардинально велику суму, але я хочу сказати, що ця сума була зібрана 12 волонтерами і волонтерками. І, наприклад, найактивніший сьогодні зі мною волонтер – це Ігор Цивінський, який зібрав сам 2609 гривень. Дощ, не дощ, холодно, не холодно. Він приходив, забирав ці скриньки, вони в нього десь там падали, зжимались, тому що важко її тримати. 50. Коли бачиш дитячу посмішку, це дуже добре, круто. За місяць волонтерами Житомирщини вдалося зібрати більше 240 тисяч гривень. За ці кошти планують закупити обладнання у кардіологічне відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Поблизу Рівненщини розбився військовий вертоліт Мі-8, четверо загиблих. Пізно ввечері у середу, 29 травня, під час навчально-тренувального польоту було втрачено зв'язок із вертольотом Мі-8. Вертоліт упав біля села Сестрятин у Радивілівському районі Рівненської області. Про це повідомляють у прес-службі сухопутних військ Збройних сил України. У результаті авіаційної катастрофи, за попередньою інформацією, загинуло 4 члени екіпажу разом із командиром 16-ї окремої бригади армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України, йдеться у повідомленні. На місці катастрофи працюють рятувальні служби і правоохоронні органи. Також для з'ясування обставин на місце події виїхала комісія від Міністерства оборони, Генштабу і командування сухопутних військ Збройних сил України. Проводяться слідчо-оперативні дії, додали у повідомленні. Причини авіаційної катастрофи зараз з'ясовуються. Президент України доручив головнокомандувачу Збройних сил України генералу Хомчаку взяти розслідування обставин трагедії під особистий контроль. В Овруцькому районі від укусу гадюки постраждала 9-річна дитина. Зокрема, до реанімаційного відділення Овруцької лікарні було госпіталізовано хлопчика через укус плазуна. Гадюка укусила дитину за ногу у полі. Зараз він перебуває під наглядом лікарів, стан його здоров'я задовільний. З початку цього року на Житомирщині це вже другий випадок укусу людини змією, тому обласне управління цивільного захисту населення радить бути пильним, адже із настанням теплої сонячної погоди змії активізувалися. Натрапити на них можна в лісі, у
полі і навіть на власному подвір'ї. Гадюки, до речі, самі на людину не нападають. Вони кусають, захищаючись, коли на них несподівано наступають, хапають рукою разом із травою або навіть переслідують. Черняхівські поліцейські виявили незаконні посіви конопель у приватному домогосподарстві. Городину характерного вигляду дільничні офіцери поліції помітили на присадибній ділянці 44-річного жителя села Видибор. Відтак правоохоронці отримали відповідну судову ухвалу і провели санкціонований обшук у домогосподарстві. З'ясувалося, що на земельній ділянці чоловік старанно доглядав цілу грядку особливої городини. Він пояснив, що це коноплі, які він вирощує для власного споживання. Поліцейські вилучили так званий врожай, а це 197 рослин і роз'яснили місцевим жителям вимоги законодавства щодо культивування нарковмісних рослин. Нині триває досудове розслідування. У Житомирі стався напад на літню житомирянку та її сина просто в їхній оселі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав начальник ГУНП в області В'ячеслав Печененко. Жінка пустила додому незнайомця, бо той попросив щось поїсти. Натомість він напав на неї з ножем, забрав золоті сережки та інші речі. Вибігаючи із помешкання, серйозно поранив і 56-річного сина потерпілої. Зараз люди перебувають у лікарні. Робота оперативників тривала усю ніч, і вже на ранок поліцейські знали особу зловмисника. І ще за кілька годин він був затриманий на околиці Житомира. Це 38-річний житель обласного центру із досить вагомим кримінальним минулим. Зокрема, раніше він був засуджений і відбував покарання за вбивство. Однак, як з'ясувалося, вчорашній злочин – не єдиний з ухвали, вчинений ним у Житомирі. У нас є підстави вважати причетним його до спричинення тяжких тілесних ушкоджень парі молодих людей, які випадково опинилися на його шляху вночі у місті кілька тижнів тому. Зараз чоловік затриманий у порядку статті 208 КПК. У рамках кримінальних проваджень за фактами тяжких злочинів тривають слідчі дії, йдеться у повідомленні. У Житомирі вчора зійшов із колії трамвай. Це сталося на вулиці Східній, поблизу перехрестя з вулицею Шевченка. Відомо, що у салоні перебували пасажири. Вагон рухався вулицею Східною у напрямку Борисатена. У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні повідомили, що потерпілих не було. Причиною сходу з колії назвали потрапляння шматка вибитого асфальту під колісну пару. На державному підприємстві «Житомирський бронетанковий завод» призупинено роботу цеху із виробництва корпусів БТР-4. Про це повідомляється на сайті «Укроборонпрому». Це вимушене рішення прийнято керівництвом підприємства через відмову військової прийомки Міністерства оборони України допустити до експлуатації у військах БТР-4, корпуси яких виготовлені із бронесталі виробництва країн ЄС і НАТО. Ситуація пов'язана із проблемою у сфері стандартизації ВПК. І розв'язання вимагає скоординованих дій Верховної Ради України і низки державних органів. «Укроборонпром» неодноразово наголошував на критичності цього питання для усіх підприємств галузі, як державної, так і приватної форми власності. Водночас, з огляду на звернення працівників бронетанкового заводу, для вивчення дій керівництва підприємства щодо призупинки лінії буде здійснено позачергову перевірку фахівцями концерну. На час роботи комісії з метою забезпечення об'єктивності директора заводу Ігоря Пшеничного тимчасово відсторонено від обов'язків, йдеться у повідомленні. Визначні спортивні здобутки Житомирщини, відомі особистості, історія спорту в області – усе це представлено у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Викладачі закладу спільно з відділенням Національного олімпійського комітету створили на базі ВНЦ галерею спортивної слави Житомирської області. Сьогодні її урочисто відкрили за участі голови Національного олімпійського комітету Сергія Бубки. Студенти від Сергія Бубки чекали не стільки офіційних промов, скільки спортивних настанов олімпійського чемпіона-легкоатлета. Найголовнішими знаний спортсмен поділився. То, що із свого опиту, якщо ти психологічно дуже добре сконцентрований, зібраний, то ти ж не слышиш, правильно? То, що там відбувається в залі. Що ти настроєн на боротьбу, ти виконуєш определену установку і задачі, вся концентрація повинна бути така дуже серйозна. Если вы слышите то, что там по сторонам происходит, в моем понимании это говорит о том, что ваша нервная система уставшая. Значит, вы ее где-то могли растерять. Після офіційного перерізання стрічки галереї спортивної слави пройшли і гості, і студенти. Для останніх спортивні нагороди земляків стали професійним орієнтиром. Я почав займатися спортом, у мене з'явилася ціль, мрія стати чемпіоном світу. І вирішив поступити на факультет фізичного виховання і спорту, щоб в мене була освіта тренера. Мій вид спорту – кікбоксинг. Почав я ним займатися в 12 років. Не знаю, мені подобається ударна техніка, а в моєму виді спорту можна бити удари руками і ногами. Це і в повний контакт.
Допоки студенти мріють про найвищі нагороди, вища профільна освіта для них – це інвестиції у власну професію, оскільки лише виш дає можливість в подальшому бути тренером. Національний олімпійський комітет працює над тим, аби забезпечити професійний тренерський склад в Україні. Ми запропонували уряду надавати фінансову допомогу для наших кращих олімпійських тренерів, щоб вони не від'їжджали і не працювали за кордоном, і таким чином готували нам конкурентів. І це дійсно таких прикладів дуже-дуже багато, чому в світі в різних куточках сьогодні з'явилися дуже багато талановитих і успішних спортсменів. Тому дуже приємно, що тоді уряд це почув, відреагував, і в бюджет було закладено 63 мільйони гривень на таку цільову оцінку тренерської роботи, що кожна федерація треба було відпрацювати, кому ці кошти вони можуть давати. Тому набагато вище піднявся рівень оплати праці кращих наших тренерів, і таким чином вони сьогодні працюють на Україні. Це один із кроків. Житомирський державний університет – єдиний заклад в області, який готує профільну освіту спортсменам. Викладацький склад працює над тим, аби теоретичні знання не заважали тренуванням спортсменів. Що стосується поєднання спортивної підготовки і навчальної діяльності, то в університеті розроблена спеціальна програма, яка передбачає можливість індивідуального навчання за індивідуальним графіком студентів-спортсменів, які знаходяться на тренувальних зборах, які входять до складу збірних команд Житомирської області і України. Такий індивідуальний графік передбачає в їх індивідуальний час, який відокремлений від процесу тренування, опановувати повністю всі ті навчальні навички, які необхідні для опанування і набуття кваліфікації проходження навчального процесу. Сергій Бубка, як голова Національного олімпійського комітету, перебуватиме на Житомирщині кілька днів, аби ознайомитись з роботою місцевого відділення НОКу. Голова комітету зазначив, що нагороди потрібні не лише студентам, а й достатньому фінансуванні спорту в тому чи іншому регіоні, оскільки кошти надають тим, хто має здобутки. У Національному олімпійському комітеті дуже прозора система. У нас є система рейтингу допомоги нашим федераціям олімпійським. Від того, скільки вони завоювали медалі на різних рівнях, вони таким чином отримують фінансову підготовку, фінансову допомогу, а ці кошти вони повинні використовувати на підготовку наших спортсменів, тому що вони належать до різних видів спорту. Щодо діяльності відділень, також ми маємо систему рейтингу, хто краще працює, той більше отримує фінансову допомогу. Алла Уманець, Тетяна Беляк, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!